В Україні величезна кількість гарних традицій, і одна з них – це паска на жовтках, яку пекли ще наші бабусі. Моїй бабусі 82, і вона ще й досі кожного року пече саме таку паску на жовтках. Випічка по цьому рецепту виходить неймовірно повітряна та м'яка, наче хмаринка. І що саме головне, процес приготування такої паски дуже чіткий та зрозумілий, без зайвих складнощів та нюансів. Рецепт цієї золотої паски подарувала нам відома українська кулінарка ХХ століття Дар'я Цвек. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати опару. Чомусь у сучасних рецептах приготування паски цей крок пропускається. Але насправді саме таким чином можна перевірити якість дріжджів, на яких ви збираєтесь випікати великодню випічку. Це займає зовсім небагато часу. І раптом, якщо дріжджі виявились неякісними, то на опару використовується зовсім мало продуктів. Для опари в першу чергу нам потрібно підігріти молоко. Молоко не повинно бути занадто гарячим чи занадто холодним. Воно має бути трішки вище температури тіла – 38-40 градусів. Якщо у вас немає кухонного градусника, то це дуже легко перевірити мізинчиком. Ця температура має бути ледве помітна. Підігріте молоко додаємо свіжі дріжджі. Якщо використовувати сухі дріжджі, то їх кількість має бути в 3 рази менша, чим живих. До опари також додаємо 100 г цукру та просіємо 200 г борошна. Та тепер перемішуємо нашу опару вінчиком до однорідності. Також до опари додаю декілька крапель екстракту ванілі. Готову опару накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в спокою підходити у теплому, без протягів місці. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. Оскільки у приготуванні цієї паски використовується така велика кількість дріжджів, то опара відповідно починає працювати дуже швидко. Тому відразу хочу перейти до роботи над яйцями. А саме нам потрібно відділити жовтки від білків. Краще всього робити це, поки яйця ще холодні. Також я свої яйця напередодні помила у воді з содою. Взагалі, приготування великодної красуні – це дуже відповідальна справа. Помити яйця та просіяти борошно – це навіть не обговорюється. Але окрім цього, у господині, яка готує паску, обов'язково повинен бути гарний настрій та світлі думки. Колись господині взагалі розпочинали цю справу з молитви і перед приготуванням паски дуже добре намивали руки. Це все нагадувало якийсь магічний ритуал. В моєму дитинстві бабуся навіть пироги випікала раненько, поки я ще спала, щоб в хаті була ідеальна тишина. Наступне, що ми з вами зробимо, це просіємо борошно. Це обов'язковий крок у приготуванні будь-якої дріжджової випічки. Це робиться для того, щоб наситити борошно киснем. У попередньому відео одна з підписниць написала коментар, що просіється борошно для того, щоб позбутися різних смітинок, які можуть потрапитися в борошно. Але насправді колись так і було, коли борошно майже вручну перемелювалося і в ньому могли потраплятися шматочки неперемеленого зерна. Але з розвитком технологій ця проблема взагалі зникла. Якщо на ситі, через яке ви просієте борошно, з'являються згустки, це ознака того, що в ньому вже завелася міль, і з такого борошна готувати випічку вже не можна. В наші дні борошно просіється саме для того, щоб наситити його киснем, адже при транспортуванні в мішках воно дуже збивається в грудочки. До речі, дуже цікаво почитати ваші думки на рахунок цього питання в коментарях. Для чого ж ми все ж таки просіємо борошно перед приготуванням тіста? До просіяного борошна додаємо цукор та сіль. Це в нас вийшла така суміш сухих інгредієнтів. Ну а далі взагалі все дуже просто. До сухих інгредієнтів додаємо опару та жовтки. В цей момент до тіста можна додати цукати та сухофрукти. Я зазвичай готую паску з шоколадними дропсами, бо саме таку паску полюбляють мої діти. Але краще всього шоколадні дропси додавати до тіста у кінці вимішування, бо від шоколаду під час тривалого вимішування трішки змінюється колір тіста. Хочу скористатися допомогою свого кухонного помічника, тому вмикаю свій міксер на найменшу швидкість та перемішую тісто до однорідності декілька хвилин. Тим часом на водяній бані розтоплюю вершкове масло. Зазвичай для приготування тіста розтоплюю масло саме таким чином, адже воно і розтоплюється, і не занадто перегрівається. Розтоплене масло таким чином можна відразу додавати у тісто.
Не потрібно чекати, поки розтоплене масло охолоне. Отже, моє тісто стало однорідним та вершкове масло майже повністю розтопилось. Та тепер додаю розтоплене масло у тісто. Вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість та вимішую своє тісто 15 хвилин. Тісто для будь-якої паски любить, щоб його довго повимішували. Від цього в ньому добре розвивається клейковина і воно від цього стає дуже еластичним. Ось так моє тісто виглядає після тривалого вимішування. По консистенції воно мені дуже подобається. Воно ніжне, еластичне і зовсім не липне до рук. Ну а зараз хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Своє тісто я накриваю харчовою плівкою та залишаю його в спокої підходити у теплому без протягів місці. Це в мене знову ж таки невимкнена духовка з закритими дверцятами. Тісто має збільшитись в об'ємі в 2 рази. Після цього тісто потрібно опустити та вигнати з нього весь зайвий вуглекислий газ. Та знову залишити його в спокої підходити у теплому місці. Дивіться, як цей раз гарно підійшло моє тісто. Воно дуже хоче працювати. Змащую свою робочу поверхню соняшниковою олією та переношу на неї своє тісто. Хочу своє тісто трішки поприминати руками. Подивіться, яке воно вийшло ніжне та еластичне. Хоча у приготуванні тіста я використовувала борошно з не дуже високим вмістом білку, з нього можна навіть сформувати легеньке глютенове віконце. Вміст білка у моєму борошні 12 грамів. Випікати свої паски буду у паперових формах з розмірами 9 на 8,5 см. І в такі форми потрібно класти 200 г тіста. Тож ділю своє тісто на шматочки відповідного розміру. Шматочки я, звичайно, гарненько округлюю і викладаю у свої форми. Тіста з вказаної кількості інгредієнтів у рецепті в мене вийшло 11 таких колобочків. Форми з колобочками накриваю харчовою плівкою та залишаю підходити у теплому без протягів місці. Я поставила їх в духовку увімкнену на 50 градусів. А поки паски підходять, хочу приготувати макаронаж, яким буду покривати свої паски. Цей макаронаж готується дуже швидко і паски з таким покриттям виглядають ефектно та цікаво. Макаронаж можна вимішати вручну вінчиком, але я знову хочу скористатись допомогою свого кухонного помічника. Діжоміксера змішую відразу всі інгредієнти для покриття, а саме відважую потрібну кількість білка, мигдалевого борошна, цукру та кукурудзяного крохмалю. Та на найменшій швидкості міксера насадкою лопатка перемішую макаронаж до однорідності декілька хвилин. Для зручності переношу макаронаж в кондитерський мішок. Пройшов час в мене це 1 година і мої пасочки вже гарно підійшли. В цей момент я вімкнула свою духовку на 200 градусів розігріватися. Пасочки не повинні доходити до краю форми десь на 1 см. На цьому етапі покриваю паски макаронажем та присипаю їх мигдалевими пелюстками. Ну а коли всі пасочки покрила мигдалевою глазур'ю, ставлю їх в уже розігріту духовку випікатися. При температурі 200 градусів паски мають випікатися 10 хвилин. Після цього потрібно температуру зменшити до 160 градусів та продовжувати випікати пасочки ще 40 хвилин. На готовність перевіряю свої паски дерев'яною шпажкою. Вона має бути сухою після виймання з паски. Взагалі мені дуже подобається, як виглядають мої готові пасочки. Вони вийшли високі з гарною рівненькою шапочкою. Такі паски можна дуже гарно задекорувати. Я ледве дочекалася, поки пасочки охолонуть, щоб подивитися і вам показати, який у них внутрішній світ. Коли знімаю з паски паперову форму, то видно, що вона гарно запеклася з усіх сторін. Паска дуже м'яка та пружна. Я дуже задоволена своїм результатом. Всередині вона ніжна та волокниста. Крім того, пасочка вийшла в міру солодка з легким шоколадним смаком. Думаю, що ця паска стане моєю фавориткою. Не буду більше нічого говорити,
Просто дуже раджу вам її приготувати та особисто насолодитись її смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою усі, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.